І ми представляємо нашого гостя в цій частині. Це Валентин Гладких, політолог. Пане Валентине, вітаю вас. Доброї ночі. Доброї ночі. Якщо поставлю перше питання, абсолютно логічне, як на мене, питання. Чи співставні ймовірні ризики та наслідки підриву Каховської ГЕС з тими, можливо, кількома тижнями відтягування звільнення лівобережжя Херсонщини? Думаю, що ні. Я схильний думати, що насправді причина в іншому. Причина – це другий пункт, те, що ви от перелічували. Це підвищення ставок, це ілюстрація того, що вони, росіяни, мається на увазі, не блефують, що вони готові вдатися до будь-яких кроків, абсолютно не озираючись на можливі наслідки. І в такий спосіб вони, по суті, шантажують весь світ з вимогою все-таки піти на якісь поступки. Врахувати якісь їхні вимоги. Але вони глибоко помиляються, вони залишилися десь в іншому столітті, і вони не розуміють, що чим більше інвестовано в якийсь проєкт засобів сили, енергії, тим складніше від цього проєкту відмовитися. Простіше кажучи, чим більше росіяни будуть завдавати Україні і, в принципі, всьому цивілізованому світові страждань, збитків і втрат, тим менше насправді буде бажання і готовності і у України, і у цивілізованого світу, який Україну підтримує, йти на якісь поступки чи, в принципі, на будь-які дискусії з Росією. Росія – це держава-терорист. Цим чином вона просто це вкотре продемонструвала і довела. Якщо вони думають, що зараз з ними після цього хтось почне більш поблажливо говорити, ні, вони глибоко помиляються. А що стосується цього контрнаступу, або там просто, скажімо, наступу, або там військова операція, яка спрямована на звільнення території України, яка наразі захоплена або окупована Російською Федерацією, то повірте мені, що це за великим рахунком не є якоюсь такою несподіванкою. Я впевнений, що проводилися, коли ці всі штабні моделювання, то враховувався і такий сценарій. І я впевнений, що є і план А, і Б, і там, я не знаю, Сі, Ді, І, і аж там, я не знаю, на всю обетку вистачить. Вистачає напрямків, куди можна завдати ударів. Я не думаю, що це прямо аж настільки критично. Тобто я схильний думати, що основна мета – це все-таки демонстрація того, що вони не блефують, намагаючись шантажувати весь світ. І ми вже бачили сьогодні заяви там з Туреччини лунали нібито про те, що треба створити якусь спільну комісію, яка мала б нібито розслідувати причини цієї трагедії. Пане Валентине, спільну комісію, до якої мають увійти росіяни. Як це якось дивно, це виглядає щонайменше. Так це маячня, тому я і кажу. Але ми розуміємо, для чого це використовується. Зрозумійте мене правильно, що вони далі будуть цю тему прокачувати. Але ніхто на це не піде і так не буде. Більше того, є вже купа інформації, яка говорить про те, що там навіть ці сейсмологи зафіксували вибух. Це все маячня, те, що вони там продукують. Минулого року Зеленський говорив про те, що ми фіксуємо факти мінування цієї греблі. І зрозуміло, що сьогодні вони вирішили, точніше не сьогодні, а останнім часом вирішили такі підірвати. Зрозуміло, ця гребля будувалася Радянським Союзом, якщо хтось підзабув, в умовах, коли світ готувався до ядерної війни. Ця гребля мала витримати, я не знаю, ядерний удар чи не ядерний удар, ракетно-бомбовий удар вона гарантовано витримувала. Більше того, вона перебувала під контролем Російської Федерації. Тобто вони несуть повну відповідальність. Навіть якщо вона зламалася, як вони там говорять, або зруйнувалася, то відповідальність лежить на них. Але я кажу, це якщо. Наразі нема підстав для якщо. Наразі є цілком очевидно, що ця гребля була свідомо підірвана росіянами. Греблі на Дніпрі, до речі, підривали лише 3 людини. Або за наказами 3 людей. Це був Сталін, це був Гітлер і це є Путін. Всі вони з одного цього розряду злочинців. Тому тут нема особливо, що дискутувати, які причини шукати, чи там конспірологію якусь розводити. Росіяни, розв'язавши цю війну,
скоїли безліч злочинів. Кожен наступний злочин за своїми масштабами перевершує попередній. Тому можна тільки очікувати, що на що вони далі готові, і на, ну, на які ще злочинні кроки здатні піти. От врешті на що вони далі готові піти, і ви згадували про Запорізьку атомну електростанцію. От вже є реакція Росатому, зокрема, там зазначають, що підрив Каховської ГЕС не вплине на стани системи охолодження реакторів ЗАЕС, що у них нібито є якісь там альтернативні шляхи охолодження, хоча не зрозуміло, там, які і в який спосіб це відбудеться. І от ви зазначали, що це шантаж, мається на увазі ГЕС, а подальший крок це, напевно, буде ЗАЕС. Я просто хотів би нагадати і вам, нашим глядачам, що одразу, коли росіяни захопили Запорізьку атомну станцію ще в 22-му році, тоді один з військових воєначальників російських зазначив, що якщо ці території не будуть належати нам, росіянам, то тут буде випалена пустеля. Ну і, знаєте, не хотілося б такі апокаліптичні якісь сценарії малювати, але після підриву ГЕС Каховського якось так виглядає, що вони реально здатні на все? Слухайте, вони можуть бути здатними на все, що завгодно. Тому наша мета і мета цивілізованого людства – бути готовими до будь-якого сценарію і реалізації ними, цією варварською державою, державою-терористом, ну, будь-яких варіантів. Тому повторюся, що Зеленський ще минулого року говорив про те, що цей ядерний шантаж є неприпустимим. Україна неодноразово заявляла про те, що необхідно встановити навколо цієї атомної електростанції демілітаризовану зону. Росіяни, розмістивши там свої війська, вже скоюють воєнний злочин. Тобто там не можна розміщати воєнні об'єкти. Розумієте? Бо будь-яке місце, де розміщені воєнні, воно є потенційно об'єктом для атаки. Відповідно, ті об'єкти, які захищаються міжнародним гуманітарним правом, вони не можуть використовуватися для того, щоб там розміщувати військово. Тобто, зрозуміло, да, про що йдеться? Це один момент. Другий момент, що треба вводити санкції проти Росатому. Також про що постійно говорить і про на чому наполягає українська сторона. І комісія Єрмака Макфола над цим постійно працює. І це і не тільки тому, що це мільярди доларів, які отримують росіяни, які потім витрачають для того, щоб купувати всі ті інструменти, за допомогою яких вони ведуть війну проти України, а фактично проти всього цивілізованого світу. І тим не менше, чомусь досі намагаються уникнути того, щоб чіпати цей Росатом. Хоча вони давно вже напрошуються і просяться. І треба це робити. І знаєте, що найцікавіше? Це все одно доведеться зробити. Ну, це є неминучим кроком. То нащо його відтягувати? Нащо ускладнювати тільки ситуацію? Тому про що тут можна говорити? Тобто треба бути готовим до будь-якого сценарію. Але росіянам я можу сказати зразу, наперед, ця територія не буде їхньою. Бачите, про, скажімо так, максимальні санкції і обмеження щодо Російської Федерації, навіть після такої безпрецедентної події, резонансної на увесь світ, чимало різноманітних міжнародних інституцій, преси, західних ЗМІ і навіть урядів і голів держав, знаєте, реагують досить кволо. Хоча не всі, звісно, от, наприклад, на саміті Бухарестської дев'ятки Єн Столтенберг чітко зазначив, що після таких подій Україна неодмінно має стати членом Альянсу Північно-Атлантичного і, зокрема, мати захист 100% від таких дій агресії. В ЄС в той же час швидко відреагували на підрив росіянами Каховської ГЕС. Шкода, що зазвичай ця реакція все ж таки вона є не на упередження, а вже постфактум. Послухаємо. Підрив ГЕС вписується в те, як Путін веде цю війну. Росія завжди атакує цивільні об'єкти. Міста, села, лікарні, школи, об'єкти інфраструктури. Ось чому так важливо, щоб ми підтримали Україну. Фінансово, але також і поставками зброї. Рішення, які будуть прийняті на саміті НАТО у Вільнюсі, будуть досить значущими. Знищення Каховської ГЕС загрожує життю тисяч людей та спричиняє серйозні збитки навколишньому середовищу. Руйнування цивільної інфраструктури однозначно кваліфікується як воєнний злочин. І ми притягнемо Росію та її маріонеток до відповідальності. Мої думки з усіма сім'ями в Україні, які постраждали від цієї катастрофи.
Ну, в той же час Україна має намір скликати термінове засідання Ради безпеки ООН через підрив Каховської гідроелектростанції російськими окупантами. За підсумками засідання РНБО, напередодні був погоджений запропонований міністром закордонних справ Дмитром Кулебою перелік дій МЗС України в контексті реагування, який, зокрема, включає скликання Україною термінового засідання Радбез ООН та винесення питання російського теракту на засідання Ради керуючих МАГАТЕ, а також задіяння механізму цивільного захисту Європейського Союзу. В той же час МЗС закликає країни групи Семи та ЄС невідкладно розглянути накладення на Росію нових далекосяжних санкцій, зокрема на російську ракетну індустрію та атомну галузь. І тут, пане Валентине, те, про що ви говорили стосовно цих санкцій і максимальних обмежень. Але давайте не забувати про те, що в ядерці Росія багато з яких країн має партнерами і досі. І чи дозволять, зокрема, в Організації Об'єднаних Націй, наприклад, накладання таких санкцій? Адже ми знаємо, що в ООН святкували російську мову як таку, да, така інформація була на офіційному сайті. В ООН обиралася буквально напередодні Білорусь, хотіла принаймні обратися, да, в склад Радбезу. То чого варто очікувати від ООН? Санкції вводяться не рішенням ООН. Я в цілому про інституції, які можуть бути дотичними. Ні, так я до чого я веду, що, звичайно, було б добре, якщо весь той рівень підтримки, який сьогодні має Україна, і весь той тиск, який застосовується проти Росії, відбувався би під егідою ООН. Але, на превеликий жаль, це не так. Україна отримує допомогу і підтримку не завдяки Організації Об'єднаних Націй, на превеликий жаль. А Росія відчуває на собі тиск цивілізованого світу, знову ж таки, не завдячуючи Організації Об'єднаних Націй. Організація Об'єднаних Націй в цьому аспекті відіграє вельми допоміжну роль. Добре, що хоча б не заважає. Але водночас треба усвідомлювати, що і Організація Об'єднаних Націй, яка здійснює свою діяльність на підставі свого статуту, да, в межах наявних у неї повноважень, вельми обмежена. Тобто і вона не може бути ефективною, на превеликий жаль, в нинішній конфігурації. Саме тому Зеленський ще до війни говорив, і тоді це багато хто скептично сприймав, я пам'ятаю ті дискусії, навіть на українському телебаченні, до повномасштабного вторгнення, всю цю іронію, яка там панувала. А на сьогоднішній день ця думка вже стає, я б не сказав би домінуючою, але достатньо поширеною серед світових лідерів. Про те, що Організація Об'єднаних Націй, в тому вигляді, в якому вона на сьогоднішній день існує, вона не є непотрібною, да? Тобто вона не є шкідливою, вона просто є ніякою. Якщо хочуть зберегти її як дієвий інструмент і інститут міжнародного права, міжнародних відносин, то треба її реформувати, зокрема в частині як повноважень, так і в частині процедури схвалення рішень. Як кількісного складу Радбезу ООН, так і повноважень, да, от постійних членів Радбезу ООН. І точно там не місця державі, яка є терористичною. Це все одно, що ІДІЛ був би зараз в Радбезі ООН з правом вето. Тобто треба це усвідомлювати просто. Тобто подобається нам, це не подобається, але просто це так є. Але та водночас треба сказати, що те, що Організація Об'єднаних Націй може робити, заяви, вона робить їх. Тобто потрібні заяви, у нас вони є для вас. Хочете там, я не знаю, що проголосували вашу резолюцію, точніше нашу резолюцію, да? Там оце українська резолюція з формулою миру від пана Зеленського. Її проголосувала Генеральна асамблея Об'єднаних Націй. І що далі? Що далі? Як з цього пішло? Ми розуміємо, що за великим рахунком ніяк, бо у ООН немає інструментів реалізації цього всього. Але водночас не треба і нівелювати це, бо потім, посилаючись на цю резолюцію, на цю підтримку, яку ми маємо в ООН, все одно ми йдемо і спілкуємося з нашими партнерами. І для партнерів наших це є додатковий, власне кажучи, аргумент, чому вони підтримують Україну. Тобто тут просто треба усвідомлювати оцей діапазон між там шкідливим, непотрібним, потрібним, корисним і дуже корисним. Він є дуже багатовимірним. Але я повторюся, що наразі навряд чи варто очікувати від ООН в тому форматі, в якому вона наразі є, чогось більшого, ніж у ці розмови, дискусії, заяви, резолюції, і прочі, це, що називається, я не знаю, якісь людям, звичайно, видається просто паперовою роботою, але насправді на підставі цієї паперової роботи потім все-таки можна досягати якихось реальних результатів, але, на превеликий жаль,
вже не в межах ООН. Тут от справді, це, знаєте, ключове те, що ви в кінці сказали, наприкінці, що не в межах ООН, тому що розмова про перезавантаження ООН і про їх кволість в позиції ключових, воно сприяє до того, що ООН вже не спроможна до якихось дієвих рішучих кроків, а на заміну ООН має бути абсолютно нова, з абсолютно новою ідеологією і прагматизмом організація. Дякую вам, Валентине. Дякую Валентин вам. Гладких був у цій порі разом із нами.